У лютому цього року співак Віктор Павлік на одному з ютуб-каналів розповів, він фактично ніяк не допомагає своїй 80-річній матері. Моя мама має смішну пенсію там в 1300 чи в 1400 гривень, чи півтора, щось таке. І 800 гривень вона платить за газ, це я точно знаю. Вона каже, боже, сину, якось тоді за газ заплачу, буханку хліба собі куплю, молока куплю, колбаси якоїсь куплю. Мама 81 рік, вже ну, мало їсть. Ви їй допомагаєте, я так розумію. Вона не хоче брати гроші. Ба більше, Павлік зізнався. Може, ще й сам взяти гроші у матері, які вона відкладає. Після цих слів у коментарях на 55-річного виконавця накотилася хвиля осуду. Мама мало їсть. Який жах, який жлоб. За маму в шоці. Ми з сестрою щотижня купуємо продукти. А тут у мами і гроші бере. Фу, навіть не можу на нього дивитися. Зірковий шлях вирішив з'ясувати, чи допомагають інші знаменитості своїм батькам. А чи, може, навпаки? Мама обов'язково торби. І те, і закрутку, і курку. А якщо допомагають, то як? Наша держава ніяк не допомагає, будемо відвертими. Тобто тільки діти можуть допомогти своїм батькам якось нормально виживати. Кажу, мамочка, ну а хто? Ну хто, як не я? Да. Народний артист України Павло Зібров, який родом із села на Вінниччині, каже, до останнього приймав допомогу від рідної мами. Так прийнято в Україні. Було невеличке господарство у мами, город, ясно, садок, кури, кролі. І завжди вже я був заслуженим артистом і народним, приїжджав до мами, мама обов'язково торби. Оце на і те, і закрутку, і курку. Я це все забирав, а до сусіди сміялися. Шо, Павлік? Це Павлік, да? 40 років, там, 45. Павлік, ти за торбами приїхав, як всі? Ну, студенти, всі діти за торбами. Я кажу, так, до мами за торбами. Павло Миколаєвич зізнається, своєю відмовою міг би ранити неньку гірше гострого ножа. Адже вся суть її життя полягала в тому, щоб приготувати смаколиків для рідного сина та його родини. Та й він у боргу ніколи не лишався. Каже, на зиму матір з села завжди забирав до свого дому у Київ. А вже тут сповна відплачував їй за всю її нелегку працю. То ясно, що мені приємно балувати маму, десь піти в універмаг Україна чи ЦУМ тоді були, знаєте, такі зараз то бутіки. Тоді бутіків ще не було, 20-25 років, 30 назад, а вже гроші були, можливість купити мамі костюм, пальто, там, нові, не знаю, ну якісь речі такі. І вона каже, це ж дорого, і дивилася на ці ціни. А ти кайфуєш від того, що в тебе є змога зараз купити мамі. Співачка Злата Огнєвіч знає, що таке допомога батькам ще з раннього дитинства. У буремні 90-ті, коли сім'я майбутньої зірки фактично виживала, Злата, якій заледве тоді виповнилося 10 років, пішла працювати. Я зважувала відпочиваючих туристів на прохідній з військового санаторію. Я приходила, цю суму віддавала мамі, і можна було купити і хліб, і молоко, і крупи. Тобто це було 20 гривень на день. Це були великі гроші. Да, це були космічні гроші. У 13 дівчинка продавала у кіоску біля моря відпочивальникам пиво та цигарки. Далі була робота офіціанткою і навіть касиркою у піцерії. Ну а нині Злата разом з рідною сестрою взагалі перевезли батьків з Криму поближче до себе під Київ. І хоча вони навідріз відмовляються від будь-якої допомоги, виконавиця і тут знаходить свої лазівки. Маму можу записати на якісь б'юті-процедури. Таткові я привожу ліки, або якісь смаколики, або просто я готую зараз поїздку восени з батьками і хочу їм показати Європу. Для мене найцінніші враження, тому я їх дарую оточуючим. Танцівниця Ілона Гвоздьова також допомагає своїй матері, даруючи їй і б'юті-процедури, різні модні речі до гардеробу. Та й взагалі, каже, допомагає і своїй мамі, і батькам чоловіка завжди. А як по-іншому? Іноді фінансова допомога, іноді це буває можливість там виїжджати за кордон в якості подарунка, інколи просто фізично там, от зараз мама каже, так, приїжджайте, будемо саджати картоплю. Так що будемо саджати, значить. От і ведучий гіпершоу «Маска» Володимир Остапчук не уявляє свого життя без допомоги батькам. Ой, звичайно. Слухайте, я одна, в нас троє дітей в сім'ї, в мене старший брат, він живе в Франції, є сестра Двіня, яка живе
у Данії. І так сталося, що я єдиний, хто там за 200 кілометрів живе в Києві. А тому всі клопоти, пов'язані з екстреною допомогою батьками, не тільки лягають на плечі Володимира. Хоча обоє батьків телеведучого ще працюють, він все одно час від часу тішить їх подарунками. Дивлюся, що там окей, треба телевізор купити, окей, треба купити якийсь там гриль чи ще щось. Ну, звичайно, це нормальна історія. Вони ж нам все, що могли, віддали. Та інколи, аби потішити свою стареньку бабусю, Володимир зізнається, приймає і її допомогу. Бабуся, яка 200 гривень дає кожен раз, коли ти йдеш, кажу, бабушка, я приїхав на дорогій машині, ну, тільки 200 гривень. Ні, синок, це тобі хай буде, на цукерки. Вони просто звикли так жити. А от один із провідних хірургів України, Ростислав Валіхновський, вже кілька років поспіль сплачує за батьків комунальні послуги. І не тільки. Я бачу ті рахунки, які прийшли, для них це суттєво. Тому що вони мають державну зарплату. І, звичайно, ми як діти допомагаємо своїм батькам і компенсуємо цю різницю. Ну, добре, коли є діти, які люблять і поважають, і допомагають своїм батькам. Сестри сумські нещодавно зізналися. Майже не спілкуються одна з одною. Щоправда, всі питання, які стосуються їхньої 86-річної матері Ганни Іванівни, вирішують разом. Адже допомога неньці – то святе. І в той момент забуваються усі чвари. У нас мамочка вже в такому поважному віці, тому це величезна відповідальність для нас обох доньок. Ганна Іванівна – це святе. От. Тому у нас чергування. Наталочка приїздить і варить її їстоньки. Тоді я, якщо Наталка на гастролях, я беру чергу. Чергуємось так, телефонуємо. Мамочка нікому не довіряє цей процес, а ми залюбки її оточуємо увагою. А от батьки Наталки Денисенко живуть у Чернігові. Їздити до них часто не вдається. Тому донька поступово привчила батьків до матеріальної допомоги від неї. Тому що я, наприклад, в супермаркеті витрачаю 3000 гривень на одну покупку продуктів, коли я купую там на 5 днів. Це пенсія на місяць, коли пенсіонерам треба заплатити за квартиру, на ліки, на щось поїсти, щось одягти. Це просто нереально. Тому просто виділяю якісь кошти. Раніше, звичайно, їм було якось на початку не по собі брати гроші у своєї дитини. Але ми бачимо, яка у нас зараз ситуація в країні, і тому вони вже нормально це сприймають. Також Денисенко згадує нещодавню ситуацію, від якої в неї одразу накочуються сльози. Моєму тату треба було робити операцію на серці. Це 65 тисяч гривень. І він поїхав до себе там в село на дачу і став фоткати, де в нього які цінні речі лежать. І каже, все, я буду вмирати. Боже, це було жахливо. От. І для мене це дуже прям така ситуація. Я, звичайно, дала ці гроші на операцію, тому що я з легкістю їх можу заробити там за день, за два. Наталка закликає усіх дітей бути небайдужими до своїх батьків і допомагати їм, навіть якщо ті нічого не просять. Тому що наша держава ніяк не допомагає, будемо відвертими. Тобто тільки діти можуть допомогти своїм батькам якось нормально виживати. Завжди готова віддати останнє своїм батькам фітнес-тренерка Марина Боржемська. Татові моєму скоро буде 71, а мамі 65 років. Батько мій ще працює, але він дуже багато хворіє. У нього є вже певні проблеми з ногами, він погано пересуває їми, але все одно він йде на роботу, тому що він розуміє, що робота, вона його рятує. І хоча батьки відмовляються від допомоги своєї зіркової доньки, вона то купить путівку для батька у санаторії. Тобто я знаю, що все, що я змогла зробити з приводу його здоров'я, я намагаюся це зробити. А то іншим разом купить ліки. І не тільки. Я повністю забезпечую їх харчуванням. Я проплачую комунальні витрати батьків. І, наприклад, якщо я купую собі продукти, я одразу купую батькам. І я приходжу, я знаю, де мама ховає гроші, я її туди підкладаю. Вона потім свариться на мене. Я кажу, мамочка, ну а хто? Ну хто, як не я? Да. Ну.
Ну, я просто розумію, що так мають робити діти. Це моя вдячність. От як я можу, я ж кажу, що мені не шкода, от скільки в мене є, я віддам. Весілля, інтриги і одне розлучення. Травень в українському шоу-бізнесі видався гарячим. А побачите, там фото з важливим в моєму житті чоловіком. З дуже важливим. Ми – це ти зі своєю дівчиною, вона ж твій мене. Я про це не казав. Всьому світу ми кажемо, робіть як ми, робіть з нами, робіть краще за нас. Куди так, вже краще, як то кажуть. Ну що, ви готові? Полетіли! Ольга Сумська знову вдягла велюн на честь рідної річниці свого другого весілля. Вони з Віталієм Борисюком разом уже 25 років. Всьому світу ми кажемо, робіть як ми, робіть з нами, робіть краще за нас. Куди так, вже краще, як то кажуть. Я думаю, що те почуття, яке ми пронесли всі ці роки, воно і досі зігріває наші серця. У Олі таке колосальне терпіння. Це талант не тільки акторський, не тільки талант найкрасивішої в світі жінки, а талант і мудрість справжньої дружини. З цього приводу пара влаштувала застілля для найближчих. Завітав на гостину і зірковий шлях, звісно. Ми по секрету дізнались. Віталій привітав дружину з самого ранку і подарував... Ця обручка. Відкриємо таємницю. Діамант. Так. Звісно, цитрини. Я дуже хотіла саме такий дизайн і до вподоби. Діаманти і діамантовій дружині. І ще один ексклюзивний секрет для наших глядачів. Виявляється, щасливі молодята вирішили обвінчатись. Це відбудеться обов'язково. Ми обрали церкву, і їй більше 200 років. Воздвиженська. Ну, будемо сподіватися, що на Подолі. Ви сказали влітку, то коли... Ми ще не знаємо, тому що всі вистави перенеслися на травень, на червень. Помінялись графіки, тому вибираємо якраз... До речі, ювелірні прикраси того вечора Сумський дарував не тільки чоловік. От і кума, Влада Литовченко, презентувала подрузі кольє і сережки. А Віталій Козловський подарував конверт від себе та своєї супутниці. Ми сьогодні тривіально підійшли до подарунку, ми подарували гроші. Ми – це ти зі своєю дівчиною. Я про це не казав, а я нічого не буду казати, тому що я вважаю, що життя, твоє життя особисте, воно має бути залаштунками усілякої публічності. Закінчився вечір традиційним киданням букета нареченої. І дісталися весільні квіти Владі Литовченко, серце якої наразі вільне. Тож, може, на підході ще одна гучна подія – четверте весілля світської левиці. Оля Цибульська обіцяла показати особливо важливого для неї чоловіка. Каже, в її новому відео буде одна цінна світлина, яку глядачі побачать вперше. А побачите, подивитись кліп і побачите. В нас, можливо, новина вийде після кліпу, тому можна... Там фото з важливим в моєму житті чоловіком. З дуже важливим, якому я дуже вдячна, якого я люблю. Це твій чоловік? Він всіх. Він не мій, він всіх. Ох, уже ця Оля знову нагнала туману. До слова, зйомки видалися екстремальними. За прогнозом погоди дощу не було, але він пішов, навіть трохи снігу. Тобі не здається, що це трохи символічно? Пісня називається «Я не плачу» і тут дощ. Ну, кажуть, якщо наречена не цілована, то на весіллі йде дощ. А сьогодні цнотлива артистка в кадрі, тому, напевно, на щастя нам теж полило з неба. Я думаю, це хороший знак. Оля жартує, але її команда бідкалась, що знімальний процес опинився під загрозою зриву. І співачку довелося затуляти від вітру і опадів підручними матеріалами. Але і це не єдиний форс-мажор. Я розривала сукню, мала розірвати до певного місця, в результаті порвала до пупа. Викрутилася на мені, зашивала стилістка швидко, швидко сушили волосся, швидко переставляли кадр. Заради чого були ці всі страждання, якого чоловіка Цибульська вирішила засвітити, дізнаєтесь уже завтра. Бо саме на 21 травня запланована прем'єра кліпу. А в Києві запалили ще одну зірку. Мені мама казала в дитинстві, весь час, коли після батьківських зборів в школі, що «Саша, коли мені про тебе скажуть що хоч щось хороше?» Я маю надію, що вона хоч щось зараз побачила. Звичайно, народний артист, один із найвідоміших співаків України Олександр Пономарьов, додаткових визнань не потребує. Але зізнається, власне ім'я на столичній площі зірок викликало хвилювання.
Я вперше, якщо чесно, я ніколи такого не робив. Ну, для мене це нові відчуття, я поки що їх не проаналізував до кінця. Іду зараз, куплю квасу і нап'юся. Ще не знаю. Думаю, що не один. Проте цей захід був не єдиним приводом для родинних торжеств Пономарьова. Нещодавно співак готував плов з приводу 14-річчя своєї чотирилапої улюблениці на ім'я Ши. Я просто її дуже люблю, вона член родини. Я не дуже розумію коментарі, коли що у вас там пороблено, що ви святкуєте день народження собаки. Для мене собака – це так само жива душа, яка потребує такої самої ласки. Здається, Ши неймовірно пощастило з господарем. А от Макс Барських продовжує перейматись зовнішнім виглядом своїх фанатів. Він випустив нову лінію одягу. Капсульна колекція брендованого мерчу присвячена проєкту «Бестселер». Там є худі, там є футболки, які я лично розробляв кожну з них, посилаючись на свій опит того, що мені подобається, як я люблю, щоб речі сиділи. Охочих вдягтися за смаком Барських виявилось чимало. Вона майже вся розлетілась, і ми думаємо о дополнительному тиражі. Між іншим, ця колекція вже третя за кар'єру співака. Солідно чи не так? І продовжуючи тему одягу, нагадаємо. Андре Тен представив спільну колекцію з Катериною Осечою. Сукні, брюки і, звичайно ж, капелюшки – всі вони зроблені з екологічних матеріалів. В связи з тим, що все в світі перевернулося так на голову, ми кардинально поміняли колекцію і зробили її спустя рік. Люди вже не захотіли, скажімо так, носити вечірні коктейльні плаття, тому ми зробили колекцію з екольна і з переробленого тростникового сахара. Андрій розповів, із Катою вони знайомі вже давно. Тож вона одразу погодилась на цю співпрацю. Я не знаю взагалі якихось нюансів. Катя говорить, давай тут поставимо кнопку, тоді дівчинка зможе плаття носити і так, і так, і так. Ну, тобто, якісь деталі, які на самом деле я, як мужчина, не можу как бы, собі представити, що, допустимо, лучше зробити такий варіант. Телеведуча недавно зізналась, вона чекає на третю дитину. І кутюр'є вже думає про подарунок. Ну, давайте я вначале узнаю, кто, мальчик или девочка, а потом уже будем дальше говорить. Я думаю, что еще Катя сама не знает. Друзі і гості творців колекції сприйняли її схвально. Безусловно, немножко необычно для Андрея, такое все очень нежное, национальное. Сразу видно, что девочка принимала участие в создании коллекции. Я думаю, що мені щось подарують. Ну, я придбати можу, звісно, але буде приємно, якщо щось подарять. Звісно, я собі вже придивилася декілька сукенок, чекаю їх в дарунок. Я в захваті, насправді, від колекції. Мені здається, що це така дуже правильна квінтесенція і жіночності, і дуже такої носибельної фактури. А за кілька днів після презентації стало відомо, що Андре Тен розлучається. З дружиною Аліною Харечко вони прожили разом 12 років і виховують донечку Софію. Цю невеселу новину дизайнер підтвердив у власному блозі. Наша історія закінчилась, але ми розходимося друзями. Я вдячний за 12 років разом, за красуню донечку, за те, що була поряд і в банкрутстві, і в достатку. За те, що берегла родину від журналістів. За те, що підтримувала мої шалені ідеї і безмежно вірила в мене. Кохання минуло, залишилась дружба. Ось такий був тиждень. Світлий, хоча й не без ложки дьогтю. Яким буде наступний, дізнаєтесь із репортажів «Зіркового шляху». Жодний туроператор не застрахує від зіпсованого відпочинку. В мене була завжди відпустка. Неправильний момент. Приїхав на 5 днів, і 4 з них я провів в обезьяннике. Подруга оказалась, ну, очень тупая. Ну, таке жлобство таке, я кажу, ну, я такого терпіти не можу. Я потрапляю в бордель, де просто всі моделі працюють за гроші, сплять з людьми. Ці зіркові відвертості про відпустки вас точно шокують. Співак Дідзі, який нещодавно зізнався, що розлучається з дружиною Славією. За 20 років подружнього життя часто сварився з жінкою на відпочинку. На пляжі постійно була сама, до мене приставали якісь хлопці, думали, що я одна. Я говорю, я тут не одна, ти постійно одна, що ти розповідаєш? Кажу, я тут з чоловіком. А чоловік у той час не вилазив з готельного номера. І знаєте, чим він там займався?
працював. Бо Михайло хотів працювати, в нього якась там робота була, він дуже переживав. Хотів навіть поміняти квиток на літак, щоб раніше повернутися, замучив всі гідів. В мене була завжди відпустка, неправильний момент. Перед тим, як я маю щось велике робити, тобто я не відпочиваю, а навпаки, накручую себе ще більше на роботу. Славія на відпочинку ображалася на вже колишнього коханого. Але виявляється, що сварок можна було уникнути. Якщо у вас не було домовленості з початку вашої відпустки, що ви все робите разом, дайте своїй подрузі або другу відпочивати так, як йому заважається. І тоді не буде ніяких конфліктів. Краще б сам полетів до Афіни шоумен Слава Солонка. Адже замість того, аби насолоджуватись краєвидами старовинного міста, компанія телевізійників, з якою він подорожував, сварилася з будь-якого приводу, починаючи з вибору кав'ярні. Півгодини ми шукаємо, аби замовити каву на 10 центів дешевше, ніж в тій кав'ярні. Я кажу, слухайте, ну ми сюди відпочивати приїхали. От 10, отаке жлобство таке, я кажу, ну я такого терпіти не можу. Відпустка скінчилася, а заразом і спілкування зі скупими колегами. Ну назад ми вже літіли в літаку, ми навіть сиділи в різних кінцях салону. Ми після того взагалі вже не спілкуємося. На все життя запам'ятає all-inclusive у Туреччині з тепер уже колишньою подругою і травесті діва Монро. А подруга оказалась, ну, очень тупая. Ми не ссорились, вона мене просто бісила. Я хотіла там вчасно ще спати, ну, а вона до 5 утра гой-гой-гой, газ-квас-кирогаз. Ну, от вона мене напрягала, тобто наші графіки були несопоставимі, ми жили в одному номері. У мене був спорчений віддих. Щоб не повторити помилку Монро, психологи радять домовлятися з друзями ще на березі, тобто заздалегідь. Я завжди всім своїм друзям, з якими я їду, я кажу, давайте домовимось. Все, що відбувається у нашій подорожі, залишається в гарному настрої. Одного разу посварився з дружиною під час відпустки в Америці ведучої програми «Ранок з Україною» Анатолій Анатолійович. Вона хотіла йти в парк «Юніверсал», а я сказав, що я там вже був. Каже, я хочу ще раз. Я кажу, ну йди сама. Ми посварилися, вона поїхала сама. Потім я вирішив, ну добре, як я її там кину. Пішов, купив собі квиток, пішов її шукати по цьому парку «Юніверсал». У результаті обоє знайшлися у парку, але задоволення від прогулянки так і не отримали. В такій ситуації також є вихід. Якщо вже це відбулося у вашій відпустці, і ви все ж таки посварились, я раджу помиритися і закрити це питання до закінчення відпустки. Але іноді на відпочинку виникають такі обставини, які не залежать від самого туриста і його вміння домовитися з партнером. Одного разу у Барселоні Роми обікрали співачку Тоню Матвієнко та її маму. Сумка прям поряд стояла, і цигані вкрали з документами. Але вони ж там, мабуть, за поворотом стоять і виглядають, чим. Яка в нас реакція. Тоня почала так гірко плакати, що своїми сльозами розчулила цілий ромський табір. То вони ніби підіслали дитину, що вона знайшла мою сумку і віддала. Менше пощастило співачці Аліні Гросу. 10 років тому зірка полетіла з акторським курсом показувати спектакль на Манхеттені. З собою до США дівчина прихопила без дозволу батька його недешевий гаманець. Але брендова річ сподобалась не тільки Аліні, а й нью-йоркським злодюжкам. Двоє сиділи на мопедах, один лицем, а другий сидів так, і я думала, що він за мною заграє. Він тяне в одну сторону, я іншу, він одну іншу, він газане, і все, і прощає. Я ей-ей! Хлопці вихопили в Аліни гаманець просто з рук. У ньому було $100, але дівчині не так шкода грошей, як того, що вкрали татову річ. А за кілька років до цієї крадіжки у співачки в Індії поцупили з балкона номера купальник. Висів у мене купальник, всушився спокійно, а там мапи були всюди. Вони просто тупо взяли його, я вже бачу, що як скаче. Це не було в мене купальника. Ведучому програми «Зірковий шлях» Даніелю Салему навіть у страшному сні не могло наснитися, що його поїздка до Франції закінчиться ґратами. Приїхали в перший день, я подрався там в барі, і все. І потеряв паспорт. Я приїхав на 5 днів, і 4 з них я провів в обезьяннике. Чоловіка врятував український консул. Здав мені временний паспорт, з яким я можу вилетіти обратно в Україну і встановити свій паспорт тут. Але найекстремальніше відпочиває дизайнер Жан Гріцфельд. Один клієнт, з яким він працював лише один раз, запросив Жана у гості до Таїланду. І авантюрний модельєр погодився. Я приїжджаю і потрапляю
знаєш, кокаїнову оргію. Просто незнайомих людей. В будинку, де я повинен був жити. Перше, що в мене в голові, треба тікати, куди дзвонити, що робити. Знаєш, я один з чемоданом такою, знаєш. Ваша тітя приїхала. А колежаною було 18 років, і він ще працював манекенником в одному з модельних агентств, хлопця відправили до Об'єднаних Арабських Еміратів. І там, несподівано для себе... Я потрапляю в бордель, де просто всі моделі просто, знаєш, працюють за гроші, сплять з людьми. Звісно, ніхто себе не називає ескортом, всі називають себе моделями. Жан ще якийсь час жив у борделі, бо не хотів за власний кошт купляти квиток у зворотньому напрямку. Куди б я не втрапляв в якусь халепу, мене завжди кришують якісь авторитети, вори в законі, якісь кокаїнщики. Я поїхав, навіть не втративши цноти. З будь-якого негативу зробить позитив продюсерка і бізнесвумен Ірина Горова. Цього року жінка з родиною літала на Мальдіви. І всі писали у соцмережах, що ой, погана погода, дощ моросить, і нема сонечка. Але коли ми приїхали, ми побачили, що все гаразд. І, ну окей, ну нема сонечка сьогодні, буде завтра. Треба все з позитивом сприймати. Поділяє думку Горової і її колишній чоловік Потап. Мені нічого не може зіпсувати настрій. Ну, якщо тільки не торнадо, але ми знайдемо і там вихід. Справді, ніхто і ніщо не зіпсує вам відпочинок, якщо ви самі цього не захочете. Ви можете всю свою відпустку плакати, якось злитись, розчаровуватись далі, але у вас є інший вихід. Розслабитись, прийняти те, що вже відбулося, знайти, чим зайнятись, чим ви все ж таки можете себе якось порадувати і сфокусуватись на цьому. Дімі Коляденку влітку 50. А Діма супер-пупер. Як шоумен готується до ювілею? Білечка піла, в балет Фрідом танцював. Коли ти останній раз плакав? Говорять, мужчини не плакав. Я ридав. Чи будеш ти знову робити пропозицію Ірині? Ексклюзивне і дуже відверте інтерв'ю Дмитра Коляденка дивіться просто зараз. Понимаешь, все кажется, вот Коляденко там, клоун Вася. А мне в жизни так сложненько. За посмішкою блазня Діма Коляденко ховає поранену душу. У 25 він втратив батьків. Спочатку папа, потім мама. У папи печень відказала, у мами рак. Ще у Діми був старший на 7 років брат Сергій. Пив много, і мало того, він довів себе до того, що він був як бомж. І мені говорили люди, що Дім, у тебе брат бомж. Коли не стало обох батьків, Дмитро спершу матеріально допомагав братові. А потім приходить мені, значить, послання в біпер, ну, этот пейджер. Ти що, а***л? А чо, $50? Мені треба 100. І ти знаєш, я після цього зрозумів, що Дім, все, на цьому точка. Бабушка йому оставила квартиру в центрі міста, він її продав, пропив. За словами артиста, брат пропив не тільки квартиру, а й речі, які залишилися від батьків. Коври монгольські, шуби, овчини, дубльонки, він все продав. Я подумав, Дім, точка. І він через час умер. Потім я поїхав, звісно, я знайшов його могилку, я поставив крест. Ну, так треба було зробити. Ну, понятно, простив. Пробачає Діма і своїх колишніх жінок, які робили йому боляче. От к літу, к дню рождения, у мене зараз йде така трансформація в голові, від того, що я не можу зрозуміти, чому мене люди бросають. Вперше біль зради Діма відчув у 18 років. Він повернувся додому і заскочив кохану з іншим. А я приїжджаю додому, тихонько відкриваю двері, а там її, извините, та... Я тихонько взяв свої речі, сигаретку і пішов. Ну, бо я її більше не... Ну, я все, до свидання. Придала, все. У Дніпровському театральному училищі Діма познайомився з режисеркою Іриною. Вони разом жили в гуртожитку, і хлопець був закоханий по вуха. Але коли довелося піти служити в армію, дівчина його не дочекалася. Я їй писав письма, ні разу не отримав відповіді за 2 роки. А потім друг мені написав, Дім, не пиши їй. Она давно выскочила замуж за музыканта с перехода.
И я вернулся в театр, и в первый день я увидел Лену Каліденко. Я обалдел, это была любовь с первого взгляда. И уже на другий день знакомства засліплений коханням Діма зробив Олені пропозицію. Я сразу сказал, я хочу сына, я хочу спаниеля, английского собачку, я куплю коляску. Мы даже не спали с Ленкой. Она говорит, хорошо, я согласна. И ровно через месяц мы уже были в ЗАГСе. Пара прожила разом 11 років. Удвох вони створили балет «Арт Класік» та підкорили столицю, а ще народили сина Філіпа. Але в одну мить все скінчилося. Вона ушла. До іншого. До іншого сказала Дім, все, все кончено. Втрату родини Діма переживав важко. Я в клітці був, я ходив в квартирі як зомбі, я пив, я курив, я пам'ятаю дні, коли я на карачках лазив, я пив кагору, дві бутилки, мені було плохо від того, що я плакав, сидів. Говорять, мужчини не плакали, я ридав. Сумував Дмитро і за сином, який переїхав жити до мами. Їхньої нової адреси він не знав. Ми зустрічались у цирку, вона мені привозила сина, я з ним гуляв в зоопарку. Кіношки, ресторани, вулиця, природа, коньки, лижі. І опять привозив к цирку київському. Лена приїжджала, збирала. Діма 5 років не міг пробачити Олені зраду. І екс-подружжя не спілкувалися. А як ви помирилися потім? Я подумав, що Дім, ну, во-первых, це мама нашого ребенка, ти папа Філіпа. По-любому, ви живете вместе, не живете вместе. Прости, йдіть далі. А далі Коляденко зустрів кохання свого життя співачку Ірину Білик. А я і влюбився в Білочку. Ми з нею мечтали, щоб у нас був ребеночок. Ми старались сильно. Ми старались по 4 рази в день. Скільки разів ти робив Ірі пропозицію? Кожний год. Я кожний год, ближе к Новому году, делал їй предложение, дарил кольца, то з бриллиантами, то простое колечко, то з ангелочками, то олов'яне, то дерев'яне, то мехове. Кожний год Ірка кольца брала, но замуж не виходила. Скажи, ти ніколи не думав про ваш роман, написати роман? Это Ира уже придумала. Я так понимаю, что уже идет работа над книгой, и она хочет удивить. Она будет называться, наверное, «Без грима». Я уже рассказывал писателю пару там сюжетов. Он был в шоке. Попри те, що пара вже давно не разом, вони підтримують дружні стосунки. У мене було вчора щастя. Мені Білочка духи подарила просто так. Шикарні. Нещодавно стало відомо, що Ірина Білик розлучається зі своїм офіційним чоловіком Асланом Ахмадовим, з яким виховує сина Табріза. За словами жінки, Аслан, який живе в іншій країні, за останній рік жодного разу не відвідав родину. Я б пішком би дійшов би. Ну що ж там йти? 1000 кілометрів. Ні, серйозно тебе говорю? Ну все-таки ти ж папа, у тебе ж син росте. Що ж це телефонне там? Увидів папу, помахав там. Це не то. Нарешті його кохана Білик знову вільна. Чи будеш ти знову робити пропозицію Ірині? Мне почему-то кажется, что нельзя возвращать бывших. А где гарантия, что я опять не буду выбрасывать диваны? Я опять не буду резать картину? Я опять не буду ревновать? Я опять не буду заклеивать ее косметику от злости? Мне кажется, лучше начать вот новую жизнь. И мне, и Ире, и Лене, если она захочет. А дружить можно в любой ситуации. Вот дружить я хочу с ними. Зі своєю колишньою дружиною Оленою Дмитро підтримує не тільки дружні стосунки, а й ділові. Він грає в її танцювальному спектаклі «Шкаф». 2 години ночі, телефонний дзвонок, Лена Каліденко, я говорю, алло. Вона говорить, що ти робиш? Я говорю, я сплю. І вона мені почала як-то здалека розказувати про артиста балету, який з ним багато років працював, який ушов. Я її оборвав, говорю, Лен, ти хочеш, щоб я танцював роль этого человека? Она говорит, да. Я говорю, я согласен. На премьеру спектакля пришел и сын Дмитра та Олени Филипп. И мой сын пришел со своей девушкой. Плакали с цветами. Браво, аплодисменты. Ну, люди аплодировали минут 10. Филька плачет, Лена плачет, я плачу. Девчина Филиппа одразу сподобалась всей родине. Ее зовут Надира. Она узбечка. Ну, блондинка, но узбечка. У нее шикарные глаза. Я сразу увидел, какие у меня будут красивые внуки. Я говорю, я сразу говорю, да. Я хочу, чтобы ты была моя невестка. Ой, Лена ее обожает. Я говорю, как тебе? Она говорит, ты знаешь, очень хорошая девочка, слава богу.
Ти заговорив за онуків, ти вже готовий бути дідусем? Да я давно готовий. Я говорю, Філіппу розказую. Говорю, Філіп, тебе вже 28 років, я тобі розрішаю займатися сексом. Папа хоче бути, розумієш, самим молодим дідушкою в Україні. Я куплю вам кроватку, говорю, памперси. Я буду брати на гастролі внуків. Говорю, ви що? Говорю, давайте. Я буду сидіти з внуками. Незабаром Коляденку 50. І свій ювілей він планує відзначити у родинному колі. Щоб Білочка пела, балет Фрідом танцював. Ну, я можу вести це мероприятие, теж спою. Чого, я буду хітлайнером вечеринки, я буду петь. Це любов моя, люба моя, любочка, на щоках моїх твої губочки. Це любов моя, любочка, кожен день палаю під ногами земля. А коли ти останній раз плакав? Мама умерла, папа умер, і Лена ушла плакав, Іра ушла плакала. А зараз я плачу, у мене друзі уходять. За останній рік Діма втратив двох своїх працівників і товаришів – звукорежисера та адміністратора. Обоє пішли від шоумена без пояснень. Я їх всіх поудаляв. Я заблокував всі в Інстаграмі, Фейсбуці, мобільні телефони, телеграми, вайбери. Х**а знайду. Я з предателями навіть не буду спілкуватися. Я тобі бажаю такого надійного оточення, через яке ти будеш не плакати, а тільки сміятися і радіти. Ой, ти теж мій ангелочок. Буде так, во благо. Дякую.